Медальний рік на Тернопільщині відкрили легкоатлети. Тетяна Когут виборола золото на чемпіонаті України з легкої атлетики у Сумах. Чемпіонка обійшла суперниць на дистанції 2000 метрів з перешкодами. Найважче – це справитися з переживанням, з мандражом, тому що кожен спортсмен, виходячи на старт, розуміє, що це для нього основні змагання. Тому треба справитися з переживанням, налаштувати себе на позитив, на кращий результат, на час і показати, на що ми спроможні. Поки це перша нагорода у цьому році у наших легкоатлетів. Вони зараз під час зимової перерви посилено готуються до літніх змагань. Кажуть, що перемоги минулого року значно додають натхнення готуватися ще посиленіше. Минулого року на зимовому чемпіонаті я став чемпіоном України на дистанції 2000 метрів з перешкодами. Також літом на літньому чемпіонаті я став також чемпіоном України, але вже на дистанції 3000 метрів з перешкодами. Також осінню наша команда Тернопільської області завоювала третє місце в естафеті 4 по 1 кілометру. Тренуємося в основному в Тернополі, так як немає умов таких для манежу і для вищого там досягнення таких. І да, готуємось до чемпіонатів, не відпочиваємо. А от чемпіонка України з бігу на 2000 метрів з перешкодами серед дівчат Діана Марущак поки не тренується через травму коліна. Дівчина за минулий 2021 рік теж здобула чимало нагород. Ми кожного дня з понеділка по суботу тренувалися, інколи бувало таке, що приходилося в неділю вставати на тренування. Ну, тренер казав, що робити, ми старалися. Викладалися максимально на змаганнях. Того року я тричі стала чемпіонкою України. На командному чемпіонаті я виграла, на основному. І ще один командний чемпіонат проходив на початку осені. Також стала дворазовою призеркою чемпіонату України з кросу. Тренуються наші чемпіони на кількох локаціях – це міський стадіон або спортивні зали університетів. Хоча, як каже президент Федерації легкої атлетики, в області планують реконструювати об'єкти, де діти б змогли також тренуватися. Та головне, щоб було кому тренувати, адже з тренерами зараз проблемно. Є проблема з оплатою праці початківців, все-таки вона невисока і не є такого бажання молоді йти працювати в даному напрямку. Тому є сподівання, що, можливо, умови будуть такі, ну, дозволять, ну, з'являться бажання працювати і тренувати підростаючих спортсменів. Загалом за 2021 рік легкоатлети області на всеукраїнських змаганнях завоювали більше 40 різних нагород. Цьогоріч опускати планку, кажуть, не збирається і вже готуються до нових змагань, лише б ситуація з коронавірусом покращилася.